Всім привіт! Презентую вам лот «Нова поставка товару», простирадла на резинці, бренду «Ліварно» та «Лівенбу», є різних забарвлень, з розміром 90-100 на 200 см буде 6 одиниць, з розміром 140-160 на 200 см буде 2 одиниці, матеріал «Бавовна» та «Поліестер», водонепроникні простирадла буде з розміром 70 на 90 см. З таким розміром буде 4 одиниці. Ось так вони виглядають. Всього в лоті 12 одиниць. Вартість лоту 1860 гривень. А собівартість однієї одиниці 155 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber-каналі. Дякую, заробляємо разом.